Ввечері окупанти знову завдали удару по Харкову. Вдарили по цивільному об'єкту. Є більше 10 постраждалих. Вони у медичних закладах. Дві ракети по готелю у середмісті Харкова. Жодного військового там не було. Крім готелю, постраждали житлові будинки. Один комунальний, один приватний, автосалон, виробниче підприємство. Людей, які цього потребували, розселили в інших місцях. Атакували і мирні населені пункти Харківщини. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Синьківка, Іванівка, Петропавлівка, Берестове Куп'янського району, Гатище, Плетенівка, Землянки Чугуївського району. Авіаційних ударів ворог завдав біля населених пунктів Вільча Чугуївського району, Вільховатка, Петропавлівка, Кучерівка, Подоли Куп'янського району, Лозова Лозівського району. Вчора близько 22-ї окупанти обстріляли село Подоли Куп'янського району. Травм зазнали 84-річна жінка та 84-річний чоловік. Надали допомогу на місці. О 14-й ворог завдав удару по місту Вовчанськ. Пошкоджено приватний будинок, лінії електропередач. О 14:30 та 15:44 ворожий обстріл села Вільхуватка. Тип озброєння дві авіабомби. Загинула 49-річна жінка. Пошкоджено 10 будинків, навчальний заклад, магазин. Рятувальники звітують, протягом доби до гасіння пожеж, пов'язаних з обстрілами, залучались 3 рази. Близько 14:30 російські війська скинули 2 керовані авіаційні бомби на село Вільхуватка Куп'янського району. Внаслідок одного із влучань частково зруйновано будівлю навчального закладу. В ній трапилась пожежа. На її ліквідацію були залучені 2 оперативні відділення 12-ї державної пожежно-рятувальної частини у складі 2 одиниць техніки та 10 чоловік особового складу. Площа горіння становила близько 80 квадратних метрів. Вогонь вдалося ліквідувати у 16:20. Друга бомба потрапила в землю на території приватного сектору. Внаслідок її вибуху загинула 48-річна місцева мешканка. Крім того, пошкоджені щонайменше 10 житлових будинків та магазин. О 22:30 ворог завдав ракетних ударів по центральній частині міста Харкова. 2 ракети поцілили у будівлю готелю. До місця події відразу були направлені підрозділи ДСНС, Нацполіції та екстреної медичної допомоги. На момент їх прибуття були виявлені пошкодження 3-поверхової будівлі готелю, а також легкових автомобілів, що припарковані поруч. Площа пожежі склала близько 20 квадратних метрів. Працівниками ДСНС врятовано 2 поранених людей та евакуйовано 19 чоловік. На місці події працювало 9 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 70 чоловік особового складу ДСНС. 11 січня о 12:40 ночі у селі Подоли Куп'янського району внаслідок обстрілу горів приватний житловий будинок на площі пожежі 20 квадратних метрів. Уламками були травмовані 85-річна жінка та 63-річний чоловік. Від ДСНС було залучено 1 одиниця техніки та 5 чоловік особового складу. Один раз рятувальники ДСНС залучались на перевірку місць влучання російських ракет в селі Вільхуватка Куп'янського району. Під час ліквідації побутової пожежі в приватному домоволодінні загинув чоловік 1959 року народження. Повідомлення про пожежу на номер 101 надійшло 11 січня о 12:14 ночі. Вона виникла у селі Коротич Харківського району. Горіли конструктивні елементи будинку на площі 80 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка в одній з кімнат. Вогнеборці загасили вогонь о 2:50. Причина пожежі пов'язана з дією джерела запалювання вогневого впливу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 44 одиниці вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу, на Куп'янському напрямку ЗСУ відбили 5 атак ворога біля Синьківки. Марія Соловйова, Дмитро Нгоєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.